Продовжуємо підтримувати населення громади та робити все, що від нас залежить для розвитку міста, повідомляє секретар Мукачівської міської ради Олександр Горячкун. Так, сьогодні рішенням виконкому Мукачівської міськради спрямували понад 500 тисяч гривень на дороговартісне лікування 26 краянам. Водночас 5 сімей загиблих героїв отримують по 100 тисяч гривень. Ми пам'ятаємо про кожного захисника, котрий ціною власного життя боровся за незалежність та мирне небо. Тому зараз наш обов'язок – підтримати їх родини. Продовжуємо готувати заклади освіти до опалювального сезону, додатково виділивши 5 мільйонів гривень на електромонтажні та санітарно-технічні роботи із встановлення електричних котлів. Діти повинні перебувати в комфортних умовах, тож цей крок необхідний для проведення якісного навчального процесу. Ще близько 2 мільйонів гривень спрямували на інший важливий напрямок – аварійний ремонт мосту на вулиці Садовій, аби створити безпечні умови для всіх учасників дорожнього руху. Кожне рішення приймали для людей, оскільки основний фокус нашої роботи – підтримка населення громади. Дякуємо платникам податків, які забезпечили відповідні надходження до бюджету.